Віктор Терен, рідна мова, як то гарно любить діти у вікно виглядати. В ньому все, то полі, квіти, сонце і поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки вас гріє. Схожа наша рідна мова, цілий цвіт вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.